Усім привіт! З вами Герман Сергій, я сомельє і нарешті нове відео. Нові історії, нові віскі, хоча віскі, мабуть, вже старенький, але нова інформація. Сьогодні будемо говорити про такий віскі Ballantine's, тому залишайтесь зі мною. Я думаю, що буде дуже цікаво. Цей бренд є одним з найпопулярніших віскі у світі. Він займає другу позицію після Джонні Вокера. 9,2 мільйонів коробів було продано на 2022 рік. Між Джонні Вокером та Ballantine's прірва, тому що Джонні Вокер – це 22,7 мільйонів, Ballantine's – 9,2. Але все ж таки це топ-2 бренди скотч віскі у світі. Насправді інформації мало в інтернеті. Потрібно знати джерела, де її можна знайти. Це все пов'язано з дуже чорним минулим Ballantine's, а саме з контрабандою. Але спочатку ми почнемо з самого найголовнішого – це історія. Історія другу за обсягом самого найпопулярнішого шотландського бренду у світі почалася в 1827 році, коли син фермера Джордж Ballantine's відкрив свій магазин в Единбурзі. Згодом він розширив свою продукцію до вин та спиртних напоїв. В 1865 році Джордж Ballantine's передав керування магазином своєму старшому сину Арчибальду. А сам відкрив друге, з більш просторим приміщенням у Глазго. Завдяки новому бізнесу він почав створювати суміші різні, які стали дуже популярними. При цьому він заручився підтримкою свого іншого сина Джорджа Молодшого, а вже він почав торгувати віскі під назвою Джордж Ballantine's & Sons. В 1891 році Джордж Ballantine помер, і бізнес офіційно перейшов до його сина Джорджа Молодшого. 4 роки по тому Джордж Ballantine's отримав королевську ліцензію від королеви Вікторії після візиту в Глазго. Це одна із причин, чому він є великим, тому що інші бренди отримували ліцензію пізніше. Наприклад, Ballantine's отримав в 1895 році, а той самий Джонні Вокер отримав королевську ліцензію в 1925 році. В 1910 році було випущено флагманський бленд Ballantine's Finest. Знаходячись на піку популярності, Джордж Молодший в 1919 році продав свій бізнес зі значним прибутком. В 1935 році група, до якої входила Джордж Ballantine's, була продана канадській компанії Hiram Walker, яка забезпечувала інгредієнти для постачання різних купажів. Hiram Walker почав купувати кілька дистилерій, включаючи Milton Duff та Glenburger, обидва в 1936 році. І він також побудував гігантський комплекс в Думбартоні, в якому на той час розташувався саме найбільший зерновий завод в Європі. Віскі, що виготовляється на Milton Duff і Glenburger, створюють основу купажу для Ballantine's. До речі, на Думбартоні робили дуже багато віскі. І саме найцікавіше, що із охорони там було стадо гусей. Я зараз не жартую, я серйозно. Гуси можуть заклювати до смерті. Гуси Рим спасли. І це ж від цієї історії пішла ця тема. Там ходило стадо гусей, і з сторонніх ніхто взагалі не міг пройти. Milton Duff є першим і головним інгредієнтом для віскі Ballantine's. До речі, я пам'ятаю, що Ballantine's є першим, хто почав купувати Single Malt спирта з дистилерії Talisker. Звідки взялася ця квадратна пляшка? Спочатку пляшка була кругла, але коли розпочався сухий закон США, людина, яка займалася Ballantine's, це був Джеймі Барклі, він купив у сім'ї Ballantine's, він купив цей бренд. І якщо ви не знаєте, то в Америці любили та люблять так звані брифкейси. Знебільшого це для юристів, тому що в США без юриста ти нічого зовсім не можеш зробити. Самий базовий договор, а якийсь самий, який незначний, це 64 там сторінки вони повинні підписати, а для якихось там зірок там 1000-2000 сторінок повинні підписати. Вони постійно говорять, щось підписують, вони без юриста нічого не можуть зробити. Так ось, ця пляшка створена спеціально для того, щоб ви могли класти її в брифкейс та носити з собою. Наприклад, там Джонні Вокер створив квадратну пляшку для того, щоб здешевити транспортування. Коли розпочався сухий закон, то просто поклав з паперами,
Дуже зручно, класно та така цікава історія. А чому ще він став таким популярним? Він став популярним завдяки одному клубу, який знаходиться в Нью-Йорку. Назва цього клубу клуб 21. Це Speakeasy, підпільне місце, в якому є стегляна стіна. І, мабуть, це те місце, в якому побували майже всі президенти США. Вони тримали свої колекції віскі, вин в цьому закладі. Там була колекція Кеннеді та його дружини, там була колекція Мерлін Монро, коханки його, Джеральда Форда, Софі Лорен та інші. Усі ці знаменитості тримали різні колекції своїх різних пляшок в цьому підпильному клубі. І під час сухого закону саме власники займалися контрабандою віскі «Балантайнс». Після відміни сухого закону «Балантайнс» став дуже популярним. Його популярність становила все більше і більше. Ось тому, що американці на той час бурбони не любили зовсім. Але він не був провідним брендом. Років 20 тому він, напевно, був в топ-10. Ось, але що вони зробили? Вони створили маркетингову систему для просування свого віскі для різної молоді. Тобто людина, молода людина, там хлопці, дівчата, коли вони випускаються зі школи, що вони зазвичай п'ють? Там пиво, водка. Вони мали рекламну кампанію під назвою GoPlay. Іди грай. Перший віскі для молоді був би Балантайнс. Навіть у вигляді якогось смачного коктейлю. До речі, зараз вони продовжують акцентувати увагу на молодь і вже випустили кілька цікавих віскі на тему ігор та кіберспорту. Наприклад, вони випустили віскі під назвою гри Borderland в характерному дизайні. Я не буду приховувати, я грав у всі частини Borderland, мені подобається ця франшиза. Хоча мені здається, що від звичайного Balentine's Finest він нічим не відрізняється. Але потрібно скуштувати, щоб бути впевненим. І другі віскі названі на честь іншої гри під назвою Dota 2. Це популярна гра, і щоб ви розуміли, на 2021 рік на чемпіонаті світу призовий фонд складав більше 40 мільйонів доларів. Тобто там крутяться великі гроші. Впевнений, що багато гравців зацінять цей віскі і припинять пити неякісний алкоголь. А я вам нагадую, що перший комерційний реліз, він з'явився в 1910 році, то був Finest, і він раніше складався з 40 різних спиртів. Ось, раніше було 57, основу купажу складає Milton Duff та Glenburger. В мене друзі підігнали також парочку відливантів, тому давайте куштувати. В нас у Келесі зараз Finest, тому... Така яскрава ваніль. Трішки ванілі, я відчуваю іриску. Така легка спиртовність, але вона в балансі. Що приємно. Я очікував трішки такого інакшого аромату. Дуже свіжий, фруктовий. І що хочу сказати, коли ви будете куштувати якийсь там балантайз, зверніть увагу на те, що зустрічається найчастіше аромат червоних яблук. Ось, я його відчуваю завжди в різних балантайнців. Ну, в старих я не відчував, тому що там було дуже багато меду, дуже багато сотів медових. Я маю на увазі розлив 60-х років, 70-х років, саме балантайнц. Ось, зараз найчастіше можна зустріти дуже багато червоних яблук. Тобто ваніль, іриска, карамель трішечки. Я відчуваю зерно, фрукти, саме червоні яблука. Гарно? Спиртозний, легкий, простий. І я хочу сказати, що вони правильно роблять акцент на молодь. Ціна-якість. Рухаємось далі. У середині 60-х років Pernod Ricard купила його та почали розвивати і випускати все більше і більше новинок. Одна з таких – це Balantine's Brazil. Це не віскі, це лікар на основі віскі, 35 міцності. Це Бразилія, карнавал, футбол, Ріо-де-Жанейро. І під таким натхненням в цій атмосфері
було прийнято рішення створити даний лікер. Наступний віскі Ballantine's Barrels Proof. Це віскі, який витримався двічі в опалених діжках. І його презентують як дуже гладкий, округлий, без кутів та навіть трішечки солодкуватий в післясмаку. Наступний віскі – це Ballantine's, який витримався 7 років. І мені якраз друзі подарували такий відлівант 7-річного Ballantine's, який зараз будемо куштувати. Цей віскі витримувався 7 років і був фінішований в діжках з-під бурбону. Ось. Його створили Сінді Хілслоп. Це мастер купажу компанії Ballantine's. І давайте куштувати. Вау! Він більш виразний. Тут більш дескрипторів, ніж у файності. Але також відчувається іриска, але на перший погляд зразу відчувається солона карамель. Дуже багато фруктів. Я відчуваю сухофрукти, я відчуваю якийсь ізюм трішечки. Але знаєте що? Я дуже полюбляю цей дескрип, я відчуваю кокосову стружку. Також відчувається спиртозість, але вона дуже делікатна, вона в балансі. Багато ванілі, солона карамель, кокосова стружка, трішки цукатів, ці цедри апельсину, фрукти. І що саме найголовніше, у файності у мене були червоні яблука, вони були попереду. А тут потрібно їх шукати, але вони тут є. Гарний зразок, така спиртозність, відчувається вона більш яскрава, ніж в ароматі. Відчуваються фрукти, є сухофрукти, є стрічки цукатів. Я не відчуваю у смаку саме цієї кокосової стружки, яку я відчував в ароматі. Трішечки меду з'явилися, трішечки з'явилися якісь прянощів. Це бленд 7-річний, але все ж таки цікаво, не в усіх навіть бурбонових сінгвемотах можна знайти аромат кокосової стружки. Мабуть, це моя суб'єктивна думка, тому що я дуже полюбляю цей дескрипт, і мені сподобався цей віскі. Тому, я думаю, напишіть в коментарях, якщо ви куштували, якщо ні, скуштуйте та потім напишіть. Ще в них є 30-річний Ballantine's. І що мене дійсно вразило, так це те, що цей віскі один з найдорогих елітних віскі, який має не справжню коркову пробку, а має звичайну квинтову алюмінієву кришку, як у Ballantine's Finest. Ось, і це вражає всіх тих, хто його куштував. Контретикетка також дуже скромна. Там немає якихось там пафосних слів стосовно витримки, або там якості, або там, елітності та іншого. І я вважаю, що це дуже круто. Ballantine's в цьому році представив колекцію віскі під назвою True Music Icons. На відзнаку найвідомішим світовим виконавцям і гуртам. Лімітований віскі AC/DC, що об'єднало в собі настрій рок-н-ролу. Тому ми його будемо куштувати і, мабуть, порівняємо з звичайним файнестом. Трішечки схожий, але все ж таки більш такий якийсь парфюмний. Також є оця фруктовість, червоні яблука. Але він такий парфюмний, трішки спиртозний, але це він так подихає та стане полегше. Але він має таку парфюмність. Та відчувається також іриска, відчувається ваніль. Таке більш тонким його зробили. Там зрозуміло, він тонкий, але він також все вам дає одразу. Навіть якісь горіхи відчуваються. Тобто є пряність, є фруктовість, є червоні яблука, є якась медовість розкривається, є прянощі, якась хірчинка легка грецького горіху. Та що саме цікаво, він такий трішки солодкуватий в післясмаку. І не відчувається такої спиртозості, яка відчувалась у файності. Це гарний зразок, мені подобається.
там такий солодкуватий. Ну, це ціна якість, це ціна якість. Тепер буду чекати Borderland, Dota 2 та ще в мене ще буду чекати Queen. Ось, стосовно Queen. Лімітований віскі Queen, який натхнений альбомом Greatest Hills і містить герб, зроблений Фредді Меркурі, але залишилося все те саме в такому ж самому дизайні, як і Ballantine's Finest. В них дуже багато різних віскі, різних історій, різної інформації, і не вистачить часу, щоб про все це розказати. Але, як говориться, головне почати. Тому напишіть в коментарях, як вам віскі Ballantine's, які релізи ви вже куштували. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та чекайте наступних відео. Бувайте!